Козачий ватажок з Первомайська погрожує розгорнути зброю на Луганськ. Бойовик Євген Іщенко звинуватив лідера так званої ЛНР Ігоря Плотніцького в тому, що жителі міста голодують, бо не отримують ані пенсії, ані гуманітарної допомоги. Мене обступили жінки на площаді міста Первомайська. Чуть не розорвали мене в клочья. І сказали, дзвони при нас главі республіки. Де обіцяна пенсія? Де обіцяна заробітна плата? Де обіцяна гуманітарна допомога? Вони зараз знаходяться по дорозі в Мінськ. Вони там їдуть заключати мирний договор. Вони їдуть підписувати перемир'я, не зная всього положення, яке твориться у них в Луганській області. І що люди у них голодають в місті Первомайській.